Йдемо по траві, пошукаємо металу, осколки. О, щось є. Щось є, якесь маленьке має бути, бо щось пікає. Що там запікав? Якийсь осколок десь має бути. Не бачу нічого. А, от його. Ось, бачите, осколок. У Степову долину Ганна Пліхчинська разом зі своєю коровою повернулась у квітні 23-го. Після року, який довелось прожити у сестри на Черкащині. Привезла корову, а я боялась ту корову виводити сюди в траву. Читайте, ті осколки, то нічого, а якась міна тут лежить. І взяла, і пішла, якщо не дай Бог, щось там уже железяка якась є, я впереді і несу, щоби... Мені казали солдати, взагалі, що я не розірвуся, бо я не важу 40 кілограм навіть. Там треба вес. Металошукач Гані Пліхчинський купив син. Перевіряти свою територію жінка виходила щодня. Говорить, дещо знаходила. Ставлю палку, щоб палка там стояла і щоб було видно, де вона лежить. Там на городі ми знайшли, палку поклала. Воно собі лежить. А коли поліцейський приїжджав, та й забрав. У нас оту беду якусь. Чи то воно дрон був, чи то що. Тут може, я знаю, у нас нема мінів тут. У нас просто тут оте, що летіло, і може не розірватися, понімаєте? О, є оті. Хлопці на полях то багато понаходили. Я знаю, якісь не всякі не розірвані були. Пішла і дивлюся в траву собі, і тим проведу впереді, а ззаду йду. А корові кажу, ти впереді, а я ззаду. Не дай Бог розірве тебе і мене достане. Виїхати зі Степової долини Ганна Пліхчинська вирішила в квітні 2022 року. Тоді в сусідньому селі вже стояли окупаційні війська та постійно обстрілювали наближені населені пункти. В гаражі погріб, там я сиділа. Уже останню ніч, як воно цілу ніч. Летіло і летіло, і летіло, я Бога просила і молилася, що до утра доживу, вже уйду і більше тут в погребі сидіти не буду. І тоді поїхала до сина Ніколаєв, і там у нього була. Після повернення в Степову долину пані Ганна перевірила і город, де посадила овочі. Нині займається домашнім господарством, сподівається, що влада та волонтери допоможуть відновити пошкоджений будинок. Адже, говорить, більше їхати із села не хоче. Саме головне, щоб війна кончилася. Щоб солдатів там не вбивали, бо їх жалко дивитися по телевізору. Попробуй. Ой, не дай Господь, то що воно сволоч нам наробила, та путінська. Валентина Гурова, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.